Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на каналі заводу «Ремсинтез». Думка клієнтів – понад усе. З таким девізом живе і працює команда заводу «Ремсинтез». Звертаючи увагу на ваші численні дзвінки, прохання в соцмережах, коментарях на YouTube, Facebook із проханням продовжити акцію «Техноліто 2019», за якою ви маєте можливість придбати техніку заводу «Ремсинтез» зі знижками до 20%, ми вирішили продовжити акцію ще на 2 тижні. Отож, друзі, вам не почулося. Акція «Техноліто 2019» продовжена до 24 липня 2019 року. Детальну інформацію традиційно отримаєте за номером телефону, який бачите на екрані. Наші менеджери дадуть відповіді на усі ваші питання. Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.